prostu. Można wziąć sobie dwie liktaryki, żeby późniejsze kolejne nabigate. Okej. Сьогодні спеціальний день, хочу вам сказати, бо серед нас є, як не авторка, то співавторка назви цієї виставки. Катерина Бабкіна. Я нічого не зробила. Ти все зробила в тому сенсі. Можна хвилинку... зараз до цього дійдемо. Виставка, властиво, це є такі, я дивлюся на цю, виставку, як є такий термін, як, не знаю, як то по-українськи краще сказати, зараз Катя мені допоможе. Це storytelling, розповідання історії. Ми вирішили собі її робити також в рамках, чи почати її разом з книжковим арсеналом. Бо ну, книжки то щось іншого, як storytelling. Розповідання різноманітних історій, а ми хотіли також як розповісти історії іншою мовою. Так? Тобто теж якби прати, що є інші мови, ніж книжки, ніж натуральна мова, якою ми спілкуємося, щоб розповідати історії. Цей проєкт зародився так, якби сказати, на замовлення. Тобто існує в Німеччині така інституція, називається по-німецьки Zeus. По-англійськи, або скажу по-українськи, Центр східноєвропейських і міжнародних студій. Це така дослідницька інституція, такий think tank німецький, який займається, між іншим, Україною. І десь два роки тому вони почали, чи робили дослідження про переселенців з Донбасу і Криму. Властиво про переселенців з Донбасу. І серед різних якби форм, способів, також вони вирішили, що було би цікаво і якби запросити фотохудожника, який би зробив серію фотографій. І Zeus запросив в Україну Марка Невіла. Марк Невіл – це тепер така зірка британської фотографії. Він сам художник, який став фотохудожником, а нині вже користаються ним також трошки майже як репортером. Тобто він дістає замовлення з The New York Times, і з The Guardian, з багатьох різних величезних магазинів. Не магазинів, такі як то журналів, які дають йому доручення робити різні речі. Його кар'єра така світова почалася з того, що він був разом з британським контингентом в Афганістані. Після того вийшли його книжки. Ну, кажемо, він збудував собі таке портфоліо, був дуже знаний і в зв'язку з тим, що він займався такими цікавими і дразливими соціальними темами, а Zeus запросив його, щоб він працював з переселенцями в Україні. Він приїхав, зробив серію фотографій, одну чи другу, яка між іншим, тобто два роки його праці мають бути цього року показані в дуже великій книжці, яка буде видана в Німеччині. Я спочатку на цю, ну і Zeus туди, коли вже мав ті фотографії Марка Невіла, вони запропонували мені, щоб я зробив з цього виставку. Просто фотографії Марка Невіла. Я ще не бачив його фотографії, але на добрий день сказав ні. Що мене це просто не цікавить, що я від якогось часу не займаюся такими соціальними темами. Що просто я вважаю, що мистецтво – це не найкраща форма, щоб про ці теми говорити. Тобто, може вона добра, але вона не вдала. Але коли я подивився на фотографії Невіла, то я туди
помітив в них щось такого, що мене якось переконало, що можливо варто з тим попрацювати. Тому що так як Невіль фотографує людей, то те, що він робить, то він дозволяє тим людям, щоб вони про себе самі говорили в його фотографіях. Тобто це не є так, як часто буває, що фотограф хоче накинути нам якийсь спосіб, як ми маємо дивитися. Коли ми дивимося на ті фотографії, я це так відбираю, тобто він десь в тілі, його якби не було. А то ті люди нам говорять про себе, ми можемо на тій підставі будувати собі якесь оповідання, якусь нарацію. Але мені очевидно здавалося, що це не буде досить. І туди мені пригадалася праця, яку разом з Віктором Марущенком ми зробили 15 років тому. Тобто туди Марущенко працював з австрійською телекомпанією, яка знімала фільм про смерть фізичного робітника, отак можна би сказати. Вони це робили в багатьох країнах світу, а також обрали Україну і обрали Донбас. Це був 2002-2003 рік. І вони наняли Марущенка, як дуже знаного українського фоторепортера, щоб він разом з ними там був. І під час цих сесій Марущенко знімав багато тих фотографій, і після закінчення продукції фільму австріяки виїхали, фільм десь був показаний в світі, йому залишилися фотографії, він колись прийшов, я туди був директором Центру сучасного мистецтва Сороса в Києві, він прийшов до мене і каже: Юрію, слухай, тут я маю приблизно 100 фотографій. Фотокартки, такі маленькі формати. Вони є. Мені здається, що вони могли би бути ще використаними, але я просто не знаю, що з ними робити. Як це робити? Я подивився раз, другий, третій, четвертий. Врешті-решт вибрав з тих майже сотні фотографій, 36 фотографій. І туди сказав йому: слухай, я маю певну ідею. Знову таки, якби нарації, і може ми це зробимо. В тому часі дирекція другого найбільшого і найважлившого бієнале мистецтва у світі в São Paulo, яке є найбільшим в Америці і найстарше по венеціанському бієнале, запросили мене, щоб я був куратором національного українського павільйону. І це якось так разом. І я туди пнув: окей, це буде супер пропозиція, коли ми завеземо ті фотографії, донбаські фотографії Марущенка. Назвали ми цей проєкт, він краще звучить назва по-англійськи. І ми це завезли, показали в такій формі, в якій ми могли там показати. Ми мали дуже скромний бюджет. І це теж я це цілий час підкреслюю, що це був за грант від Нідерландської фундації П'єта Мондріана. Ані копійки ми з України не отримали на цей проєкт. Ми поїхали, зробили це і його якби вибрали в тих, так робили рейтинги, як то звичайно, і він знайшовся в 10% кращих проєктів. Що-небудь це означає, але це означало такі практичні оскільки, що тих 10% тих проєктів Збінале вибрав, і вони ще показували в різних музеях, між іншим в Сантьяго де Чіле. Після успіху на Бінале в São Paulo, туди я знову написав аплікацію на грант, ми дістали грант, і ми зробили цей проєкт в Україні, в Центрі сучасного мистецтва Сороса. Видали каталог з цього проєкту. Цей проєкт – це був 2004 рік. Для вас це дуже-дуже давно.
І він мав дуже добру рецепцію, тобто відбір серед професіональних, професіонального середовища, художників, кураторів. Всім це дуже подобалося, ну і на тому фестиваль, можна сказати, закінчилося. Ніякої спеціальної реакції, але так дивно і парадоксально, що в тому часі, коли ця виставка була в ЦСМ, з візитом в Києві був польський міністр культури Вальдемар Домбровський. І їдучи з Міністерства культури вже в аеропорт, повертаючись, він заїхав до ЦСМ-у, бо хтось йому сказав, що там є такий цікавий проєкт, який може також його зацікавити. Він зайшов, дізнав, я не скажу, що катарзіс, але якогось шоку там дізнав і сказав до мені, ми купуємо цей проєкт. І так сталося, що Міністерство культури Польщі закупило цей проєкт до такої національної колекції, яка називає się «Знаки часу». Вони купили 36 фотографій цього проєкту. І тепер цей проєкт мешкає в Białymstoku, в галереї, в колекції галереї Арсенал. То так, номен омен. Ну і історія без того закінчилася. В Україні. Ми ще намагалися пізніше зробити такий промоційний жест в Донецьку. Ми хотіли зробити презентацію каталогу з цього проєкту. Ми поїхали з Марущенком до краєзнавчого музею. Все було готове, всі там журналісти вже там зібралися. І на дві години перед подією директорка музею прийшла і казала, ну, на жаль, це не може відбутися, прорвало трубу. Ну, ясно, що це нічого не прорвало, тільки десь якийсь дзвінок прийшов, що не будемо таких речей в Донецьку показувати. Ну і в який спосіб цей проєкт закінчив своє життя в Україні. Але після Сан-Павло Марущенко подарував мені дві фотографії з цього проєкту. Так. Вони були в мене тут в Києві в квартирі. І в тому часі моя донька робила докторат в Оксфорді і також була в такому комітеті, який купував, робив закупи мистецтва для колекції Університету в Оксфорді. І одного дня вона прийшла, коли була в Києві з візитом, і каже, тато, чи ти знаєш, але в Оксфорді, в колекції Оксфордського університету нема ані одної роботи українського художника. Period. Нема. Не існує. І туди, я кажу, окей, то я подарую щось. А вона каже, так, то би було файно, але ми б хотіли щось таке, щоб було власне так суспільно заангажоване мистецтво. Я кажу, слухай, це супер. Я тут маю дві фотографії Марущенка з Dreamland Donbass, які були показані там. І це добре. Ми зробили цей дарунок, це була така файна річ, бо дарунок нічого не коштує, але пізніше, як написав листа до Оксфорду, що я хочу це зробити, пізніше це півроку забрало, бо там знову збиралися комітети, чи вони хочуть це взяти до колекції, бо ти дарувати можеш, що хочеш, але важливо, щоб хтось хотів це взяти. Нарешті-решт вони прийняли рішення, що ці фотографії Марущенка будуть поміщені в колекції Nuffield College, який займається такими social studies, social and political studies. Це така дуже, дуже важливий college. Ну, очевидно, я пізніше, та ціла забава і та моє рішення коштувало мене приблизно 2500 євро, бо вони поставили такі умови, так треба застрахувати, так треба оформити, так треба і так далі, і так далі. Ну, але коли я вже це зробив, вислав до Оксфорду, то пізніше вони запросили мене на такий акт відкриття до колекції, зробили той традиційний так званий називається High Table Dinner, де ціле гарне товариство прийшло. Ну і в той спосіб роботи Марущенка знайшлися в колекції. No. І тут є теж одна особа, котра це все єднає, якою ми розповідаємо історію. Я вам розповідаю таку мета-історію до того, щоб зараз побачите.
що професором в Оксфорді в тому часі була Гвендолін Сасе. І Гвендолін Сасе 3 роки тому була обрана Ангелою Меркель директором ЦОЙС в Берліні. Тобто тієї організації, яка замовила, щоб я зробив виставку, не віла. Тоді вже мені було легше з нею говорити, бо я сказав, окей, я покажу в Україні Невіла, але я б хотів показати, мені потрібний такий контрапункт. І для мене цей контрапункт – це роботи з серії Dreamland Donbas Марущенка. Ну, вона знала ці роботи, в зв'язку з тим вона казала, о, супер, go ahead. І так почалося це. Ну, очевидно, тут маємо фотографії, скажімо, по 40 фотографій одного, 40 фотографій другого. Ну, але треба щось з тим зробити, звичайно. Я взагалі вважаю, я не люблю виставок фотографій. Бо фотографії найкраще з моєї точки зору дивляться в книжках. Тобто фотографічні альбоми – це найкращі носії, бо ти маєш дуже інтимне спілкування з фотографією. Дlatego, що дуже часто виставки фотографій мають забагато спільного з так званою комерційною фотографією, яку вживається в рекламі. І лишається такий шум, що часто не знаєш, що це таке. І крім того, дуже важко показати фотографію. І коли я вже знав ті фотографії, бачив їх і почав собі думати, як ми це і де ми це покажемо. І властиво, ну, а чому не в мистецькому арсеналі під час книжкового арсеналу? Бо коли ми розповідаємо історії, то що я вам сказав, це інша форма розповісти історії. То я запропонував туди дирекції арсеналу. Ну, ми вели такі короткі перемовини, ну і кінець кінців вони погодилися, щоб це тут відбулося. Але я також мав ще інше в тим. Інше зацікавлення. Ано таке зацікавлення, таке чисто, я б сказав, професійне, кураторське. Дlatego, що арсенал, як ви знаєте, це чудова будівля, на всіх робить величезне враження, тільки вона має, знаєте, вона дуже потужна. Вона так потужна, це страшенно важко показати тут що-небудь. Тобто більшість виставок, які я бачу в арсеналі, арсенал давить це. Тобто то мистецтво, яке є, воно таке, арсенал далі залишається таким. Я собі просто поставив чисто професійне завдання, таке шкільне завдання. Як зробити виставку фотографії? Де фотографії тут формату 120, це найбільша 120 см на 70 чи на 80 см. Ну, це може велика фотографія, якби в квартирі її повісити собі. Але в арсеналі, ну, вішаєш таку фотографію, і вона просто вже її нема. Все тут просто давить. Але я думаю, окей, що зробити, щоб простір арсеналу не давав, а допомагав. Як збудувати синергію між тим, що ми хочемо розказати, а тим простором? І туди почався на процес якби вже реалізації. Я знав, що тема книжкового арсеналу – це є сусідство чи сусіди. Я почав думати про сусідство і туди, власне, там таку золоту думку написав собі. Як вона там звучить зараз, я вже не пам'ятаю, але звучить якось так гарно. Вона звучить так. Ніщо так не об'єднує сусідів, як огорожа між ними. Це такий парадокс, так? Як може огорожа об'єднувати сусідів? Ано так, що як не маєте межі, огорожі, кордону, то ви не помічаєте сусідів. Ну вони десь там живуть, ви знаєте, що це сусіди, але по суті немає ніякої міжвання сусідами, немає питання, немає проблем спеціально.
Але коли ви тільки поставите огорожу, то ви туди знаєте, що за тою огорожею хтось є. А вони так знають, що з цього боку хтось є. І туди з'явилася ідея огорожі. Я хочу, ну, коли приїжджаю до Києва, ходжу тут по Києві і в такий знову натуральний спосіб бачу, що тут всюди, де щось будують, то ставляють такі величезні металеві, знаєте, огорожі, такі паркани. Так, то окей, то я вже маю, то я поставлю такий паркан в тому величезному арсеналі, з одного боку буде Марущенко, з другого боку буде Невіле. І знову почав собі думати, ну так, ну як ми це, як ми будемо називати цей проєкт? Ну окей, ну по двох боках паркан. Така перша думка. Але це звучить нецікаво. І між іншим, туди я, власне, зустрівся десь на вечері, здається, з Катєю Бабкіною, і ми почали про це, я їй розказав про цей проєкт, що я тут маюся робити, і Катя тут мені сказала, а знаєш, є таке гарне українське слово «обабіч». «Обабіч паркану», чи «обабіч огорожа». Я казав, супер, воно мені дуже подобається. Я не знав цього слова, ніж. І як я розумію, дуже рідко вживають в Україні, а крім того, багато людей вживає це слово не так, як воно мало би бути вживане. І ще мені більш цікавило, що «обабіч» — це таке чудове слово, яке не існує в тих двох інших мовах, в яких я щоденно живу, тобто в польській і в англійській. Бо польській не можна сказати одним словом «обабіч», треба сказати з двох сторон. По-англійськи «on the both sides». А тут є таке одне гарне «обабіч». І спочатку, очевидно, це називалося «Обабіч парканом», але пізніше так туди ходив «Обабіч парканом». Той паркан, ну дайте спокійно. Це очевидно, що паркан. І туди я вже ще зредукував це слово і сказав, це буде називатися просто «Обабіч». А далі етап, коли я писав свій кураторський текст, і мій приятель, канадський приятель, який чудово знає українську мову, але його перша мова – це англійська. Він довго заходив в голову, як можна перекласти англійську мову «обабіч», і очевидно, це не було можливе, бо одним словом цього не можна перекласти. Звати «on the both sides». «On the both sides» – це дуже теж банально. Ну і як він так нічого не міг з цим зробити, ми шукали якісь там інші метафоричні такі вислови. Я сказав, окей, по-англійськи це буде називатися «обабіч». Такі трошки інакше написано. Так як є. Марущенко, Невіл, Онух, Обабіч. Це назва власна. Так ми дійшли до цієї назви, яка, як знову кажуть американці, є дуже loaded, вона напакована, має багато різних значень. Вона якби відкриває можливості інтерпретації. Ну але далі, коли я вже мав цей паркан з одного боку, пізніше подумав, окей, то я може зробив так, що буде паркан з одного боку, буде паркан з другого боку. Коли я вже мав ті два паркани, то окей, як я поставлю стелю на тебе, то будемо мати цей тунель. На цей тунель то шахта. А, ну тоді вже пішло якби легко і просто, і то окей, сказав, зсередині це буде чорний тунель, ззовні буде такий industrial grey. Сірий індустріальний колір. Всередині покажемо роботи Марущенка, зовсім їх не освітляючи, в темряві. Ззовні будуть фотографії, два циклі, бо то теж важливо, зараз до того дійдемо, Марка Невіла. Але коли ми це збудовували, і коли так дивився, він дуже гарно виглядав цей простір. В тому просторі ще додатковий такий простір того тунелю. Але він такий був, ну, без життя. Ну і знову, як ви бачите, ну, всі ви бачите, що в Києві всюди, де ви не пішли, то маєте графіті. Я хіба більш засраного графіті міста в Європі не бачу. Я вчора повернувся з Харкова, зовсім зашокований. В Харкові майже немає графіті, майже. А на плотах взагалі немає.
Ну, я розумію, звідки береться графіті і так далі, і так далі. Не хочу входити в цю якби, причину, чому стільки. Ну, тут є дві причини. По-перше, ну, це очевидно реакція молодих людей на незрозуміння, що діється просто з ними, зі світом, зі всім. І це просто бонус від реагування в той спосіб. Я не кажу про такий аспект моди, що всі в світі роблять, то теж робиться. Ну, але я вважав, що для Києва графіті це просто, ну так є, то просто не можна перейти через місто і не помітити цього. І тоді подумався, що тут було б дуже файно, якби перенести на цей паркан ззовні графіті. Але не графіті так, як воно є роблене в місті, тільки є такий дуже цікавий художник молодого покоління, як художник графіті, він це робив. І туди я розказав йому цю історію, приблизно так як вам, і попросив, щоб він мені зробив, а тепер для тебе маю, ти такий герой, ти там всюди робив графіті, десь там бігав, щоб тебе не зловили, то зробив мені 120 метрів графіті. Дав очевидно обмежене, він знав, які ті роботи є фотографічні, які будуть на тому графіті пізніше розташовані. І очевидно дав певні обмеження, в зв'язку з тим, що фотографії кольорові, графіти має бути монохроматичне, чорно, сіро-біле. Теж був цікавий момент, бо коли він почав це робити, то перше, скажімо, 20 чи 30 метрів пішло дуже швидко. Але кожний метр наступний було важче і важче і важче, так що йому це зайняло майже 2 тижні, працюючи до пізнього вечора. Ну, бо починається і проблема репетиції, і повтор. Але ефект, з моєї точки зору, є дуже цікавий, дуже гарний. Навіть маємо тут вже замовлення на шматки того графіті, такі, які хочуть купити. Так що ви мали ту справу, як це буде. І тепер так, я з тих двох, до Невіля повертаю, що Невіль зробив цикл переселенців. По суті, це родини і діти. А ще додатково, коли я дивився на його фотографії, я помітив йому таке замовлення до New York Times Magazine, що він зробив серію фотографій, як люди відпочивають. І міг це зробити, де він хотів, де-небудь в світі. Але він туди сказав, окей, то я їду в Одесу, і фотографую Одесу. Як люди в Одесі відпочивають? Він зробив ці фотографії. І з одного боку є і воруч є фотографії переселенців, а праворуч є фотографія Одеса, мама і як ми відпочиваємо. І тут очевидно з'являється то знову обабіч. Поняття починає грати роль. З одного боку, ми маємо війну і ефект війни. З другого боку, то, що говориться, що life goes on. Життя продовжається. Ви самі в Києві живете, то знаєте, теж то війна. Всі гуляють, в ресторанах повно людей, життя прекрасне. Тобто, живемо в якомусь шизофреничному світі. І через зставлення двох циклів того ж самого художника, який помітив це, він зробив цей проєкт одеський малючиський дом із того. І мені знову здається, що це дуже гарно творить це напруження обабіч. Тут додатково якби знову з таких чисто кураторських речей. Нігде ті фотографії не є підписані. Тобто є така маленька книжечка, такий буклетик. Як хтось справді хоче пізнати, що це є, то тут всі фотографії є підзначені. А при кожній фотографії є номер. Ви просто можете собі взяти пізніше, як хочете здекодувати, де це, хто це і так далі. Натомість, з моєї точки зору, я не хотів додавати ще додаткового елементу, додаткового шуму інформаційного, бо я вважаю, що ті всі фотографії і то, що ми зробили, вони самі
самі говорять, не треба їх додатково описувати. Але все ж таки, тут ми створили такі три кімнатки, де я попросив Марушенка і Невіла, щоб вони на камеру сказали, ну, 5 хвилин десь приблизно про себе, то, що вони роблять, як і це проєкт. Бо я вважаю теж важливе в контексті такого проєкту, як цей, щоб люди, які приходять, могли побачити живого художника, як він виглядає, що він говорить. І тут є ті дві кімнатки, ліворуч і праворуч, де можна почути їх опінії. Посередині є просто стіл, на якому є 4, оскільки пам'ятаю, 4, так? Чи 5? 3 каталоги. Є каталоги, як хтось хоче подивитися і прочитати тексти, які там є. То можна це зробити, очевидно, можна ще купити каталог, як хтось хоче також. Тепер ми підемо разом і почнемо від циклу Марушенка, який називається, як сказав Dreamland Donbas, і був створений 92-93 рік в Донбасі. А в зв'язку з тим, що там є темно, ви всі маєте ліхтарики. Ідея така, що просто накладаєте собі цей ліхтарик на голову і туди можете посвітлювати фотографії. Очевидно, бережу до уваги, що нас є багато, то можливо не треба аж так багато тих ліхтариків. Але пропоную, можете також ручно собі світити, щоб бачити на ці фотографії. Що важливо в проєкті Марушенка, я це хочу сказати, і чому цей проєкт був так важливий і здобув таке зацікавлення в світі, на жаль, не здобув цього зацікавлення в Україні. І навіть цей проєкт тепер, коли ми зробили, також не видно, щоб хтось ним цікавився, в сенсі українських інтелектуальних еліт, українських журналістів, українських політиків. То це не проблема. То якась бреверія, не знати, чим вони тут займаються. Але це є дуже болюча тема, тому що серія фотографій Марушенка є про копанки. Я не знаю, чи ви знаєте, що це є копанки. Туди вже в Донбасі було багато шахт, які були закриті і не працювали. Наприклад, в місцевості Торес до цього часу було 12 шахт. В моменті, коли Марушенко фотографував там, була одна шахта. Місто мало більше як 150 тисяч людей. Туди люди організували себе і в тих закритих шахтах, в яких не можна вже було видобувати промислово вугілля, вони в різних місцях, в парку, десь в якомусь там спальному районі докопувалися до тих шибів чи шахт і видобували це вугілля, яке пізніше частково для себе, частково перепродавали. Щоб ви розуміли, яка це була туди скала явища. В той час на Донбасі було 6 тисяч копанок. Тобто 6 тисяч нелегальних шахт, в яких працювало, знову це є так не дуже прецизійно, але приблизно 70 тисяч людей. Це була індустрія. І очевидно, ніхто того не помічав, ніхто не хотів помічати. Бо і то, власне, ті всі проблеми, які існують, і вони собі існують, а ми собі ходимо і кажемо «life goes on». А пізніше мали ми наслідки цього, але думаємо, що це все, не знати, з неба впало, або не знати звідки. Але це знову, якби в темі того, це наші сусіди. А то, що ми цього не знаємо, то не тому, що їх немає, тільки ми не хочемо цього знати. Нам дуже комфортно про це не знати. І від часу до часу треба просто так би провокувати дії, які показують нам, як життя виглядає, як можна на це життя подивитися. Окей,
Запрошую до тунелю. Там побачите Сергія Марущенка з 2004 року. І я вам теж трошки подповідаю. Фотографії Марущенка то також кольорові фотографії. Але в зв'язку з тим, що вони були звичайно фотографовані більшості зимою, ну, вони мають так, виглядають як чорно-білі. І то, що в фотографіях Марущенка теж є дуже цікаве, що можна в них знайти певні відносини до мистецтва, до великого мистецтва. Наприклад, оті пейзажі, які ви бачите. Вони дуже схожі на китайський живопис. Там ще одна буде спеціально цікава фотографія, яку страшенно люблю. І в китайському живописі завжди є так, що природа є гігантська, могутня, а людина є маленька. І, ну бачите, отут знову кажу, що оця людина, отут бачите, вони, там хтось внизу вже є, і він його таким витягає на поверхню. Так що ми йдемо далі, то знову. Також частина тих фотографій дуже також нагадує малярство Пітера Бройгела. Знову, де просто є десь там люди, які займаються своїм щоденним життям. Знову бачите, парк, парку, вони це. Бачите, знову. Trudno z tego komentować, nie ma co, bo jak każe się wse wybrał. O, ja dużo lubię tę fotografię, bo ona duże schodza na kitajski żywopis. To znowu patrzę ten park, gdzieś natura. I gdzieś tam z pizem mi wychodzi. Maleńka ludyna, maleńki człowiek. Очевидно, також є цікаве, що Марущенко майже рік їздив на Донбас і зустрічався. Він відразу фотографував тут людей, бо люди дуже до нього підійшли спеціально, коли ще приїхали знімати остріяки, камери і так далі. Вони дуже боялися, бо це очевидно нелегальна діяльність, розумієте? Того не можна робити, бо всі надрі є власністю держави. То він їздив там, кожні два місяці зустрічався з ними, намагався якось подружити, і туди вони якби дозволили йому, вони повірили йому, що він не хоче їх використати. Ну тут маєте спальний район, де люди живуть, а поруч цього... Ну просто з землі виходять. Або входять. Бо так це виглядає, такі умови, в яких вони працювали. Десь висота того місця була, ну, максимально 70 см. Тут є, тут видно цього такого шахтаря, який так працює. Власне, у тих належачів можна там вилазити. А цей хлопець, він в тому моменті мав 16 років. І вони якось там копали в дуже глибокій шахті, яка мала майже кілометр глибини. І він виносив мішок вугілля нагору і за це отримував приблизно, не знаю, 80 центів, навіть долара за тому отримував. Він міг, можливо, денно два такі мішки винести.
Очевидно, фотографії Марушенка мають дуже такий гіперестетичний вимір. Вони дуже естетизовані. Не для того, що він робив якісь спеціальні заходи. Просто він має таке око і він чудово вміє фотографувати. Ви бачите, він знову показує, які це умови, які це робив. А тут доходимо властиво до початку якоїсь такої серії в серії, яка мене взагалі спонукала, що я хотів цей проєкт робити. Серед тих людей, які працювали в тих нелегальних шахтах, працювали також жінки. І тут є така, як би сказати, ну не знаю, бригада, команда, як її назвати, то є мама, її донька і тітка. Вони втри разом з чоловіками також попали до Єгипта. Ця фотографія теж дуже її люблю, бо якби подивитися на ту жінку, вона нагадує ренесансовий живопис, не знаю, якась свята, яка дивиться. Дуже такі чіткі конотації. А і тут ходимо так, як вони жили. Ця дівчина в тому моменті має 18 років. Як ви добре подивитися на її нігті, вони чорні. Але ті чорні нігті, то не тільки вугілля, це лак. Вона собі, вона була така, знаєте, трендсеттер. Вона вже туди знала, що треба, що чорні нігті – це very cool. Dlatego, że ona ma 18 lat i ma swoje życie, ona chciała wieczorem pić serę druzów, chciała pić na dyskoteku, może gdzieś, no nie znaju. I oczywiście jej nichty i ruki były zawsze tak brudnymi, że ona nie mogła ich doczystyć. I ona sobie znalazła rozwiązanie. Po prostu malowała sobie nichty na czarno. Tu baczycie, jak one żyły. I znowu na przykład o ty, a specjalno ta fotografia, był taki francuski, żeby pisać, nazywał się Chardin. I to wygląda jak 100% taka parafraza z Chardina. I kiedy ja tu dywuję na tą miseczkę dla kota, to one tu takie dwa koty, jak i tam. I oczywiście te dziewczata, kiedy z nich poznajomił się Maruszczenko, one jak każda młoda ludyna czy żynki mały mrii. Mrii pro kraszczy, більш кольоровий світ. І оказалося, що в тій страшній, то власне така, ну, що це за квартира, то нора майже була, такий маленький, розумієте, будиночок, в якому вони жили. Вітальня, вони мали одну кімнату вітальню. На головній стіні була величезний фотошпалер. Величезний фотошпалер чудової, прекрасної натури. І коли на кінець Марушенко запитав, що вони хочуть, чи може він щось на них зробити. А він сказав, вони хотіли б мати такі гарні фотографії з фото з палером в тлі і в таких гарних сукнях. І Марушенко десь з театру привіз з Донецька їм такі елегантні сукні і зробив таку сесію додаткову для них фотографії. Туди на мене з'явилася та ідея, бачите, як ми йдемо до величезного фотошпалеру, тієї мрії, про яку вони... Ну, ця мрія, то, очевидно, той чудовий, кольоровий світ, співають архіви, чиста вода і інше життя. І жінці, як ми показували це в Сан-Пауло, то ми зробили так, що там такий екран був, 9 метрів ширини, фотошпалер, і на ньому він дуже яскраво освітлений, і там були невеличкі фотографії в такому форматі, як квартира вишана. Воно не більша, як 18 на 24 сантиметри. Так багато їх на цьому тому. А ми просто якби намагалися дати це почуття, цю мрію. Віжішим то, це вже не з тих серій, але можу сказати, що мій друг, ви може знаєте, такий український режисер Сергій Маслобойщиков, він робив кіно і зустрів цю дівчину років 2 чи 3 пізніше. І знаєте, чим вона заробляла на життя?
Вона народжувала дітей для людей. Так? Ну, треба було жити. Окей, ну тепер виходимо з того, того раю. Повертаємося на нього. І тут починається... Бачите, тут видно, очевидно, ті всі то тло, чи як я називаю шкіру на тому паркані, як у Саша Кульма шкіру. І на неї є серія фотографій Марка Лівна. Мені здається, що знову тут нема що забагато їх коментувати, бо вони самі собою говорять. Головна річ, яку я знайшов в тих фотографіях, що він, Марк, не намагається епатувати, показувати якісь страшні речі. Він просто приходить до тих людей і каже, окей, я вам зроблю фотографію, чи ви хочете. І так складається, що він, не знаю, має цей талант, що ті люди говорять нам про себе з його тих фотографій. Ще одна річ, коли ми говорили з Марком, так дискутували в контексті того графіті, він сказав мені, знаєш, формально кажучи, то такий фотограф, який приходить до людей і так фотографує, одна секунда, він по суті творить якби іншу форму графіті. Ну, то докладно та сама якби, той сам метод, швидко записати меседж. Ну, він з іншої формі фотографії, тут в формі якогось іншого запису, але по суті, якби... Так що ті люди є в різних місцевостях, частина є переселенцями, які живуть дуже близько, тобто вони переселенці, наприклад, з окупованих територій, але вони живуть по цьому боці, але майже при кордоні. Інші переїхали до різних міст, до Києва, між іншим. Це наші сусіди, яких ми звичайно не помічаємо. Вони так само, вони цільно, ви скажете, переселенці. Окей, ну, які ж вони переселенці? Такі самі, як кожен інший. Я якби спеціально не розповідаю вам історії тих людей, бо за кожною ту фотографією є якась історія. Тож на кінці я вам розповім коротенько про одну. Це одна з моїх улюблених фотографій, страшенно її люблю, така. Якась квінтесенція чогось, що для мене асоціюється з Україною. Ці три фотографії, вони були зроблені Марком Невіллом в 3 години після дуже сильного обстрілу. Вони були обстріляні з тамтого боку, і вони ті три години пережили в підвалі. І після того трьохгодинного обстрілу вийшли на поверхню і та дівчинка страшенно не хотіла.
była w tej pozycji, ona dużo była aktywna, kryczała, robiła różne pozy, była dużo dramatyczna. Co, jak Mark mi wskazał, mając tutaj doświadczenie wojny w Afganistanie, co jej reakcja była taka jakby wydrahować te traumy. Постійне життя – це таке балансування, але одночасно вона зберігає цілу свою дитинність. Ну і тут на віці п'ять гордих дівчат українських. Ну то маємо одну історію, а там обабіч, а де сама мама? Forma, znajdę jakąś takiego ekshibicjonizmu. No ale ta pani tak na Bogowie ma je taki harny. I to też ciekawe, bo wy może to pewne pomyślecie, ale kiedy ja bardzo razy chodził na tę wystawkę i kiedyś wieczorem po wertaniu się wyszedł i idę wzdłuż i idę dziwię się na te одеські фотографії, а ззаду голови я цілий час бачу Марушченка в тих шахти. Знаєте, знову та ідея сусідства. Тобто ми бачимо одну частину. Як хочете, очевидно, більш такий теоретичний контекст, то в каталозі є мій текст, але також на кінець ми вам роздамо такий матеріал з українського тижня, який був два тижні тому опублікований. І там є досить добра, на мою думку, опис цього проєкту із певним таким цитатою з мого кураторського тексту про бачення, як ми бачимо дійсність. Я про це тут вам не розповідав, бо це якби окрема історія, але... А тут я дуже, теж я дуже люблю цю фотографію. Знаєте, що біля Одеси є такий курорт, називається Куяльник. Це майже Одеса. І там є таке озеро з болотом. Ну то такі, не знаю, теж як шахтарі. Такі причина інакша, що безправді наше тіло було хороше, красиве, здорове. То їдемо в Куяльник. Плануємо цю виставку ще показати десь в Україні. Ну, я тільки що вчора повернувся з Харкова, де вони хочуть, щоб це показати. Ну, і одна проблема, в Харкові нема приміщень, в яких можна це зробити. А Юрій, можна?
перше маленьке, по-друге, там має бути бінале молодого мистецтва. Так що найбільш ймовірно будемо шукати в інших містах. Аеропорт Бориспіль. Ну так, але то так є. Я все ж таки вважаю, що аеропорти – це найкраще місце на такі дорожки. Там я галері показує мистецтво. Ну я знаю, але все ж таки, я кажу, певних речей не треба проституувати. Вони мають мати такі умови, як потрібно. Ну це все, що я міг вам розповісти цю історію в історії. Як ви бачите, знову, що мене, для мене, очевидно, я вважаю на початку, це справа чисто формальна, праця з простором. Як ви побачите на цей простір і на те, що ми тут зробили, на мою думку, це зараз. Цей простір тільки допомагає цьому, нічого не дали. Так само, як знову графіті, комусь здавалося, що це буде мішати, що це не дасть зберегти на фотографії. Це дуже добра відбувається розмова між тим і тим. Дякую.